В залі 57 депутатів. Сесійний день розпочато. На початку слово бере мер. Володимир Буряк каже, цього року в Запоріжжі з'явиться пам'ятник чорнобильцям. Точне місце – Вознесенівський спуск. Там раніше був монумент тривожної молодості. Далі депутати переходять до порядку денного. Одне з питань – програма захисту тварин. Цього разу проект нарешті підтримали. Безпритульних котів і собак стерилізуватимуть. Цим займатиметься комунальне підприємство «Побутовик». До 2022 року у Запоріжжі з'явиться новий притулок для тварин. А ще всі власники котів і собак мають зареєструвати своїх улюбленців. Реєстрація та ідентифікація є важливим засобом для того, щоб повернути загублених тварин їх власникам, та може служити основою для використання відповідної законодавчої бази. Найкращим вибором на теперішній час є мікрочіп. Має бути створена електронна база даних, яка дасть можливість організувати облік тварин в місті. Проект ставиться на голосування, і його підтримують. Наступне питання – підвищення зарплати вихователям дитячих садків, викладачам ПТУ та позашкільних закладів. На підвищення зарплати викладачам виділено 40 мільйонів гривень. Ці гроші раніше мали піти на ремонт Запорізького аеропорту. У мерії пояснили, працівники закладів освіти мають отримати виплати негайно. А от кошторис литовища тільки формується, тому на ремонтні роботи це не вплине. Проект вже готовий, він вийшов на експертизу. Далі буде науково-технічна нарада Міністерства регіонального розвитку, потім прохождення 4 міністерств в Києві. І я так думаю, що ми вийдемо десь на август-сентябрь, на проведення тендера, підписання договору. Далі депутати розглядають петиції запоріжців. Нагадаємо, якщо пропозиція містян набере 700 підписів, її виносять на сесію. Перша петиція про заборону встановлення в Запоріжжі пам'ятника учаснику гурту «Бітлз» Джону Леннону. Ось так він має виглядати. Автор петиції впевнений, монумент дискредитує особистість видатного музиканта. Такий пам'ятник сприяє лише породженню запорожцями несприйняття творчості і величезного вкладу в світову історію Джоном Ленноном. Виходячи із вищосказаного, просимо вас не допустити встановлення такого пам'ятника Джону Леннона в Запоріжжі. Депутати петицію підтримують. Пам'ятника Джону Леннону в Запоріжжі не буде. Наступне питання – комунальне. Це встановлення громадських туалетів. Вони з'являться в парках Гагаріна, Клімова, Металургів, а також скверах Яланському, Заводському і Олександрівському. Ще 11 мільйонів депутати виділили на ремонти опалювальних систем в будинках. По тим обращенням, по тим аварійним ситуаціям, які існували, от і вибрані ці 646 домів. А масштабна проблема, вона сложилась не за год, і не за два, і не за 5 років. Вона, мабуть, сложилась на протяжении останніх четверті віка мінімум. Також депутати проголосували закупівлю обладнання в реабілітаційний центр для учасників АТО. Він знаходиться на базі 3-ї лікарні. Там з'явиться спелеокамера. Це кімната, де дихають сіллю. А ще інгаляторій. На цьому 16-та сесія Запорізької міської ради закінчилася. Вона тривала 10 годин. Костянтин Андрієв, Володимир Шот, телеканал Z.